Доброго дня, шановні друзі. Я вітаю вас і від себе, і від ім'я Петра Олексійовича. Він дійсно сьогодні з самого ранку вирушив на Донбас. Він щотижня там підтримує наші військовослужбовців, привозить їм все необхідне. Тобто це і військова техніка, і засоби захисту, як індивідуального, так і техніки. Це все необхідне для того, щоб робити споруди, і які будуть захищати лінію фронту. І він, я з ним щойно говорила по телефону, він передавав всі вітання і слова підтримки, що дійсно ми всі українці маємо триматися разом, підтримувати один одного, підтримувати наші Збройні Сили України для того, щоб вистояти в цій важкій, нерівній боротьбі з нашим російським ворогом. Але маючи такий досвід протистояння, виборювання тих цінностей, в які українці вірять, які вони намагаються послідовно впроваджувати в своє життя, а саме це демократія, незалежність, це ті європейські стандарти і підходи до побудови сучасної України, які дійсно з 14-го року впроваджувалися в Україні, а це і децентралізація, завдяки якої, до речі, народився і цей музей міста Києва. І я дуже дякую пані Діані за те, що вона так чудово проводить тут такі тематичні виставки, які нам нагадують про нашу історію, якою ми маємо пишатися. І яку ми маємо не забувати, бути послідовними і гідними тим масовим активним подіям з боку українського суспільства, які відбулися в нашій історії. Так, відбувається певна циклічність 20 років, 10 років. І сьогодні ми знову згадуємо про ті події тих часів помаранчевої і революції, Гідності, коли люди виходили за своє європейське майбутнє, за прогрес і процвітання України, за те, щоб вже остаточно відмежуватися від Росії і бути від них максимально незалежними. Дуже багато спогадів. Всі ці експонати, фотографії, картини. Як це відбувалося? Навіть не віряться, що це вже 11 років пройшло з того часу. Я пам'ятаю, як ми всі тоді вийшли на Європейську площадь для того, щоб ще раз дати посил Януковичу, що Україна прагне європейської інтеграції. Щоб коли він поїде, він підписав угоди про євроінтеграцію України. І коли злочинна указівка Януковича до беркутовців, які вийшли в ніч і побили дітей, студентів, які залишилися на Майдані, вона не могла залишити осторонь людей. Люди вийшли на захист. На захист гідності, на захист свого майбутнього дітей. І вже не пішли звідтиля, поки не перемогли це протистояння. Були загрози постійно розгону Майдану.
І люди, щоб захистити себе, почали будувати барикади. Вони робили це із всього, що потрапляло їм в руки. Почали розбирати бруківку, знайшли мішки, наповнювали їх піском, вибудовували барикади. Потім, коли стало вже прохолодно і пішов сніг, навіть цим снігом наповнювали мішки і вибудовували барикади навколо Майдану Незалежності і на вулиці Грушевського. Потім зверху це все полювали водою, щоб воно взялось льодом і вже неможливо було його зрушити. Було величезне піднесення на Майдані. Люди грілись біля бочок, які ми сьогодні бачили тут на, як експонат вже. Люди співали українські пісні, і вони були впевнені в своїй правоті і в тому, що вони роблять все правильно, тому що вони мріють про європейську Україну. І зараз, коли вже Путін, я думаю, що він просто зійшов з глузду. І він вже не витримав. І він, йому Україна як кістка в горлі. І він хоче нас знищити. Але українці, вони ніколи не здаються. Вони сотнями років виборюють свою незалежність. І ми маємо поставити оцю остаточну крапку в цій боротьбі нашою перемогою. І наша перемога, вона в наших руках, в руках українців, нас всіх з вами. І ми це обов'язково зробимо, обов'язково переможемо. І будемо на Майдані святкувати нашу перемогу всі разом. Слава Україні! Героям слава!